Привіт! Мене звати Олександр Борцов, я головний редактор The Bucha City. У листопаді 2023 року, готуючи наш документальний фільм «Окупація Бучі. Як це було», ми записали велике інтерв'ю з Дмитром Гапченком, керуючим справами Бучанської міської ради. Основні тези з розмови ми використали у нашому документальному фільмі, який ви можете переглянути у нас на каналі. Інтерв'ю виявилося досить насиченим та цікавим. Саме тому ми вирішили презентувати його вам. В ньому ми поспілкувалися про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, окупацію Бучі, захоронення біля церкви та як Дмитра в полон взяли росіяни. – 24 лютого 2022 року мене розбудила дружина, і вона почула вибухи, і розбудила, і сказала, що щось відбувається. І так як я живу на 7-му поверсі, я бачив вже навіть візуально спалахи в небі, я бачив і чув звуки. Звичайно, ми зрозуміли, що відбувається щось дуже погане. І в той день ми одразу, звичайно, першим ми заправили транспорт на всяк випадок, автомобіль, який потім, до речі, нам дуже пригодився в нагоді вже в окупацію, бо ми використовували паливо для генераторів. І ми пішли на роботу. І, в принципі, перший день був, ми провели на роботі, що я, що моя дружина. І вже коли вечором повернулися, ми вже зрозуміли, що наступний день буде вже не таким, як цей. Тобто ми вже зрозуміли, наскільки все змінилося, весь світ повністю змінився. Перша колона, яка зайшла 27 лютого, ми не розуміли, де вони, куди вони розійшлися. Тобто їх розбили на вокзальній, але велика частина військових була в різних точках міста. Тобто одні були там на Лісовій, Бучі, частина. Бо нам люди деякі дзвонили і говорили, що там бачили, як передіваються, там, наприклад, з військової форми якусь чорну. Волонтери, які їздили по громаді, по Бучі і в першу чергу, і розвозили ліки, розвозили продукти харчування. Так, наприклад, 3 березня попали під обстріл вони на Склозаводській, вони на велосипедах їхали, попали під обстріл, вони, слава Богу, вони вижили, але переховувалися більше 2 діб, переховувалися у людей, і потім все одно, на жаль, вони потрапили в полон, піддавалися тортурам і, слава Богу, вижили. Але вже от в таких таких можна зрозуміти, наскільки було небезпечно взагалі знаходитися в місті. Коли ми зрозуміли, що треба переналаштовувати роботу міської ради, бо ми розуміли, що будуть нові виклики, нові задачі, і треба буде організувати допомогу в першу чергу людям. Ми розуміли, що може бути і відключення світла, може бути перебої з продуктами, з ліками. В перші дні було створено такий ситуативний центр на базі ЦНАПу Бучанської міської ради, де відкрита гаряча лінія для якраз всіх громадян, які могли звернутися і отримати ту чи іншу інформацію. Перша, звичайно, інформація – це коли перестали працювати аптеки, магазини, це люди, яким потреба була в ліках. Ми організували доставку цих ліків, організували пункт такий гуманітарний, де можна було отримати продукти харчування, крім ліків. Перший раз вони приїхали 5 березня, але вони не зайшли, вони просто постукали, охоронці відповіли, що нема нікого, і вони пішли. Навіть не виламували двері? Це було, це я розумію, вони перший раз вони тільки взагалі зайшли в Бучу, вже так в центр. Бо вони по околицях, це вони такі, може, не знаю, вони так приїхали і уїхали. А уже 15 березня вони зайшли, це, як сказати, вони забігли і почали стріляти одразу, виламали двері, вони таким шумом таким заходили.
Побігли по всім кабінетам, почали виламувати двері, поламали повністю все. І коли підійшли до нас, ми знаходилися якраз на території міської ради, бо там ще знаходився склад, де були продукти харчування, які ми видавали людям, які приходили. І в нас було 6 хлопців, це було 3 охоронців міської ради, які постійно там проживали, мій колега Сергій і ще один волонтер Леонід, який так само допомагав нам в роздачі продуктів і взагалі допомагав при евакуаціях, при розгрузках. Вони підійшли до мене першого, запитали, чи я тут працюю. Звичайно, я відповів, що ні, бо я розумів, наскільки це було небезпечно взагалі моя посада, і щоб вони зрозуміли, що я тут працюю. Я сказав, що я не працюю, ми волонтери, ми просто роздаємо продукти. Але їм цього було недостатньо, вони забрали телефони, забрали документи, нас зв'язали, допитували про зброю, де зброя знаходиться, погрожували там вбити, прострелити коліно моєму колезі. Після того нас перевели в інше місце, так, зав'язаними руками і очима. Вас окремо опитували чи всіх разом? Спочатку просто, коли от нас, в принципі, не було такого, що допитували, нас просто коли в'язали руки, просто запитували, ну, там, де зброя, ви зараз розкажете, там, такого плану. Тобто це, в принципі, разом, коли ми стояли ще біля, нас поставили під стіночку наших складів. До речі, коли нас зв'язаними поставили під стінку, то десь коли ми там 20-30 стояли, під автоматами, а в цей час ми чули, ми вже не бачили, бо було очі закрите, ми чули, як під'їхала якась техніка їхня, і вони вигрузили повністю залишки їжі, яку людям залишалося, вони її просто вкрали, погрузили, потім побачили, що її просто вже не було. Ми чули, що вони щось грузять, думаю, що вони грузять. І вони забрали просто те, що було в складах і ще залишалося, вони забрали і вивезли. Нас, коли перевели, це було нове шосе, як ми потім вже зрозуміли, 16. Тобто це недалеко, будинок, який у двір нас завели, посадили просто на вулиці. І ми чули, як допитували людей, яких вони так само привели. Тобто це було таке місце, де вони приводили всіх, допитували. І потім, що ставалося з цими людьми, ми не знаємо, бо так, приблизно, я орієнтовно думаю, що у нас було десь до 15, може більше людей по голосам, бо я чув людей, які приводили, вони їх саджали, вони якось могли ще там запитати, чи є тут хтось, ми там відповідали, що є. Запитували, там, пам'ятаю, був хлопчик, якого взяли, забрали біля церкви. Він каже, я йшов до родини, ніс продукти. І подивилися в телефон і забрали мене сюди. На жаль, долю цих людей ми не знаємо, бо ввечері нас чогось повинні були передати якомусь капітану, бо військові, які між собою спілкувалися, які нас стерегли, вони говорили, що очікують якогось капітана, якого повинні були нас передати саме йому. На щастя, він не прийшов і нас просто спустили в підвал, де ми, в принципі, дозволили нам розв'язати руки, просто спустили і сказали, що якщо ми там захочемо вийти, нас вб'ють одразу снайпери, бо це вже було темно, це вже була ніч. Нам дозволили хоч ходити в туалет, бо за цілий день ми от як сиділи в такому стані, не пошорохнутися, кажуть, нічого, було дуже важко цілий день просидіти з зав'язаними руками. До речі, в деяких це були ще стяжки, які просто до крові аж врізалися в руки. І це такі дуже неприємні відчуття у хлопців були. А що це був за підвал, куди вас перевели? Нас перевели в підвал цього будинку, нове шосе 16. Там ми були вже, як кажуть, більш вільні від нас, розв'язали руки. Ми змогли якось прийти в себе, але одразу скажу, це така стресова ситуація, бо ми не розуміли, що буде надалі. Тобто, чи ми в підвалі вийти ми не можемо.
навколо ніч. Всередині цього двору, де ми сиділи, було дуже багато техніки, бо коли ми навіть сиділи, ми чули, як вона заїжджає. Там така специфіка цього будинка, що він такою буквою «С», іначе прикритий і високий, і вони туди поховалися просто. Поховалися от якраз за людьми. Тобто вони розуміли, що наші Збройні сили не будуть бити по цивільним будинкам, і вони там просто сховалися і сиділи, як миші, до ранку. І ми почули вранці, що частина з техніки виїхала, а коли ми заходили, я побачив, що якраз біля цього входу в підвал знаходиться арочка, яка веде на іншу сторону будинку. І ми вирішили все ж таки намагатися вийти і не чекати, поки за нами прийдуть, а вийти і втекти. Коли ми поверталися, ми побачили, як окупанти в'яжуть на землі Сергія, хлопця, який повністю всю окупацію допомагав і ховав загиблих. Тобто він їздив, він і ще його двоє друзів їздили і намагалися збирати тіла загиблих. І от мої друзі побачили, як якраз окупанти його в'яжуть. Вони його зв'язали, як ми потім дізналися, він майже сутки провів зв'язаним, просто лежачи на полу в міській раді. Братська могила виникла якраз по причині того, що окупанти не дозволяли взагалі ховати людей на кладовищі. Вони просто не допускали туди ритуальні служби. І, звичайно, людей, яких вбивали на вулицях, їх приносили там, де це було можливо. На початку вторгнення приносили в лікарню, в морг. І, звичайно, треба було якимось чином людей поховати. І таке було прийнято рішення біля церкви зробити таку братську могилу, де можна було поховати перших, якщо не помиляюся, там їх було 67. Точно можу помилятися, але десь приблизно така кількість людей перших 10 березня була похована. Потім уже весь період окупації якраз 3 волонтерів, які намагалися все ж таки збирати і ховати тіла, бо ми розуміли, що тіла треба поховати, щоб зберегти взагалі і ідентифікацію цих тіл, і взагалі сам злочин, який трапився, бо більшість людей це були, ще раз повторююся, поранення якраз від кульові поранення. Тобто це було видно, що людей просто вбивали. От навіть сьогодні, до речі, продовжуючи цю роботу ідентифікації, я отримав інформацію про загиблого. Можливо, до речі, хто знає більше інформації про нього, нам дуже допомогли. Це Дмитро його звати, загинув по вулиці Енергетиків, 11. Як потім, але, на жаль, на сьогоднішній день ми не знаємо ні родичів, не знаємо інформацію, чи він похований, чи взагалі, бо в реєстрах відсутня інформація про те, що була смерть зареєстрована. І, скоріш за все, він може бути якраз серед тих неопізнаних, яких ще залишається у нас близько 64, які поховані на кладовищі в секторі неопізнаним, залишаються ще невідомими людьми. А як ви взагалі на період поховання дізнавалися, що це за люди, як ви їх фіксували? Коли ховали людей в братську могилу, хлопці намагалися фіксувати це, записувати в блокнотиках. Але, на жаль, всі блокноти неодноразово, всі записи, які вони робили, окупанти забирали в них. Тобто їх, коли вони пересувалися містом, бо крім того, що вони забирали тіла, хлопці ще намагалися розвозити ліки туди, де неможливо було дійти пішки. І їм треба було проїжджати через блокпости, яких їх зупиняло, звичайно, роздівали, забирали телефони, забрали все, що можна зібрати. Всі блокноти, які в них були, вони всі позабирали. Розкажіть, будь ласка, чим на сьогодні візити іноземних партнерів допомагають Бучі? І що взагалі відбувається, коли вони сюди приїздять? Про що з ними спілкуються, про що є домовленість? Хочу, по-перше, сказати, що Буча одразу, взагалі, керівництво міста включилося в питання відбудови. Ми бачили вулицю Вокзальну, ми почали взагалі фіксувати всі наші зруйновані об'єкти. Близько 3-4 місяців ми тільки фіксували руйнування.
взагалі для того, щоб зрозуміти, як нам це відновити. Взагалі ми хотіли одразу, щоб місто стало таким, як було до повномасштабного вторгнення, квітучим, як ми його знаємо, і з відповідним благоустроєм. Тому, звичайно, міський голова, в першу чергу, зробив акцент на те, щоб повністю максимально відновити все, як було. Ми розуміли, що коштів на це, міський бюджет, не можна просто такі величезні кошти витратити. Звичайно, ми отримали допомогу від державного бюджету, але ми розуміли, що це без додаткових фінансових якихось джерел дуже буде важко відновити. І тому одразу почалася робота по роботі з міжнародними партнерами, нашими містами-побратимами, де звернулися до всіх можливих партнерів для того, щоб вони допомогли нам. І, звичайно, ця допомога нам до сього дня якраз відбувається. Тобто таким чином була відновлена вулиця Вокзальна, і продовжується зараз іще робота по її відновленню. Відновлюються заклади освіти, культури завдяки міжнародній допомозі і так само і з державного бюджету. Тобто це використовувалися будь-які варіанти, які можуть допомогти вирішити всі питання. Але, на жаль, на сьогоднішній день ще залишаються деякі питання, які потребують ще додаткового вирішення. Міжнародні партнери, коли приїжджають сюди, які їхні враження, які їхні перші слова? Сьогодні чи тоді? Сьогодні і тоді. Бо тоді, коли вони приїжджали перші дні, звичайно, їх вражала і вулиця Вокзальна, їх вражало взагалі питання по загиблих, бо ми розуміємо, що відбудувати ми будуємо, але, на жаль, ми не повернемо життя людей, яких вбили російські військові. І ця трагедія їх дуже вражає, по безглузде вбивство не може бути оправдане нічим. Це злочин, який залишиться на все життя і в нашій пам'яті. І ми хочемо, щоб про це знав весь світ, про цей злочин. І всі злочинці були покарані. Ми бачимо, що деякі злочинців зараз, які розстрілювали, брали якраз участь в розстрілах, знаходять наші служби безпеки України, привозять сюди, вони дають свідчення. Про кожного, хто приймав участь, я думаю, що дізнається весь світ про цих всіх людей, бо злочини повинні бути покарані. І, звичайно, це враження, яке вони бачили, всі, хто приїжджали і до цього дня приїжджають, це дуже їх вражає, і вони співчувають і намагаються допомогти. Взагалі, не тільки за цього, а взагалі допомогти Україні. Бо потребує дуже багато сьогодні питань для вирішення. І без такої допомоги буде дуже важко. Тоді скажи, візити партнерів сьогодні, їхня мета і ціль яка на виході? Звичайно, вони приїжджають допомогти, вони шукають варіанти, яким чином допомогти Україні. Вони звертаються до своїх партнерів, які в них є. І вся Європа, взагалі весь світ, цивілізований світ допомагає сьогодні Україні, намагається допомогти, бо це не тільки допомога нам, це допомога взагалі всьому світу, бо ми повинні один раз назавжди, як кажуть, звільнитися від подібних ганебних вчинків взагалі країн. І не допустити взагалі, щоб подібні речі в майбутньому якимось чином відбувалися. Звичайно, ми говоримо, розповідаємо всім, хто приїжджає, ці факти, ми показуємо фото, ми показуємо відео для того, щоб вони цю інформацію розповідали там, де вони живуть. Бо Росія до сього дня, вона не визнає Бучі, вона до сього дня говорить, що цього не було. Але ж у нас є докази, причому докази дуже багато, і ці докази, до речі, вже і підуть і в міжнародний суд. Вже багато чого передано інформації, і відео, і фото якраз для доказової бази. У будь-якому разі це все буде, люди це побачать. Тобто правда, вона нікуди не дінеться. І як вони не хочуть її прикрити, вони її не прикриють. Вона все одно проявиться, і їм просто вони вимушені будуть з цим жити. Давай поговоримо про поховання, які були в Бучі. Ось про братську могилу біля церкви. Розкажи те, що ти знаєш, і як ви взагалі почали про це дізнаватися. Братська могила виникла якраз по причині того, що окупанти не дозволяли взагалі ховати людей на кладовищі.
Вони просто не допускали туди рятувальні служби. І, звичайно, людей, яких вбивали на вулицях, їх приносили там, де це було можливо. На початку вторгнення приносили в лікарню, в морг. І, звичайно, треба було якимось чином людей поховати. І такі було прийнято рішення біля церкви зробити таку братську могилу, де можна було поховати перших, якщо не помиляюся, там їх було 67. Я точно можу помилятися, але десь приблизно така кількість людей перших 10 березня була похована. Потім уже весь період окупації якраз 3 волонтерів, які намагалися все ж таки збирати і ховати тіла, бо ми розуміли, що тіла треба поховати, щоб зберегти взагалі і ідентифікацію цих тіл, і взагалі сам злочин, який трапився, бо більшість людей це були, я ще раз повторююся, поранення якраз від кульові поранення. Тобто це було видно, що людей просто вбивали. От навіть сьогодні, до речі, продовжуючи цю роботу ідентифікації, я отримав інформацію про загиблого. Можливо, до речі, хто знає більше інформації про нього. Нам дуже допомогли. Це Дмитро його звати. Загинув по вулиці Енергетиків, 11. Як потім, але, на жаль, на сьогоднішній день ми не знаємо ні родичів, не знаємо інформацію, чи він похований, чи взагалі, бо в реєстрах немає, відсутня інформація про те, що була смерть зареєстрована. І, скоріш за все, він може бути якраз серед тих неопізнаних, яких ще залишається у нас близько 64, 64 тіла, які поховані на кладовищі в секторі неопізнані, залишаються ще невідомими людьми. А як ви взагалі на період поховання дізнавалися, що це за люди, як ви їх фіксували? Коли ховали людей в братську могилу, хлопці намагалися фіксувати це, записувати в блокнотиках. Але, на жаль, всі блокноти неодноразово, всі записи, які вони робили, окупанти забирали в них. Тобто їх, коли вони пересувалися містом, бо крім того, що вони забирали тіла, хлопці ще намагалися розвозити ліки туди, де неможливо було дійти пішки. І їм треба було проїжджати через блокпости, яких їх зупиняло, звичайно, роздівали, забирали телефони, забрали все, що можна зібрати. Всі блокноти, які в них були, вони всі позабирали. І тому зрозуміти, хто саме там був похований, можна було тільки завдяки або ідентифікації візуальній, або вже ідентифікацію ДНК, яка проводилася після деокупації. Загалом там було поховано 116 людей, 2 дітей. Із них переважно більшість це, звичайно, були чоловіки, хлопці, які збирали тіла, але і родичі могли просто принести, там, я знаю, на тачках привозили людей, ховали, для того, щоб тіла не були на вулицях. Але це було тільки в центрі міста. Вулиці такі, як Вокзальна, такі, як Яблунська, Водопровідна, де було дуже важко взагалі дістатися. Звичайно, там тіла такі залишалися прямо на вулиці, і ми б це побачили вже після деокупації. Це якраз ті перші кадри, коли знімали, коли приїхали. Вулиця Яблонська, де загинуло близько, на сьогоднішній день ми рахували, близько 80 людей. Тільки на одній вулиці. Тому, коли тіла збиралися, вже після деокупації, звичайно, була якась інформація. Але під час окупації всі записи, які були, це були, вони майже були всі знищені окупантами. Тобто вони взагалі забороняли. То останній раз, якщо я не помиляюся, це було десь в 20-х числах березня, хлопці поїхали забирати біля пасажу тіло, і на під'їзді до пасажу їх машину розстріляли. Вони тільки повискакували, встигли вискочити, вони залишились живі, неушкоджені, але машина вже не їздила. І після того вони навіть їздити вже на автомобілі вже не могли. Тобто, виходить, була все ж якась домовленість з росіянами, що Ніякої. можна ховати? Бо ви ж почали, як ти кажеш, завозити на церкву. Це вже просто... Чи це умовно? Домовленості не могло бути ніякої з ним, бо з ними, в принципі, ніхто не міг про що спілкуватися. Це перше, друге, вони були, ротації були. Тобто сьогодні одні, завтра другі. Деякі іноді говорили, що... люди розповідали, що, наприклад, вони на одному блокпості йдуть, їх пропускають, і вони запитують, а там не пропустять? Вони кажуть, ні, то ми не знаємо, тебе можуть навіть вбити, ми не знаємо взагалі, хто там. Тобто вони між ними навіть не було комунікації. Тобто про якісь домовленості тут точно не може йти мова, це було на свій страх і ризик. Люди їздили і збирали тіла, я ж кажу, навіть вони тоді, коли хлопці розповідали, що, наприклад, вони їдуть, їх зупиняють, бачать тіло,
Ну, просто що вони вже бачать, що тіло їдуть, вони можуть пропустити, але можуть і розвернутися, сказати, ні, розвертайтесь, їдьте назад. Навіть такі випадки були дуже часто. Вони декілька разів намагались приїхати в Лісову Бучу, бо там була необхідність передачі ліків дуже поважній людині, яка наш герой України, який хворів, і, на жаль, йому була треба термінові ліки. І вони не могли ніяк доїхати туди, просто їх доставити, бо їх постійно розвертали і не давали можливості проїхати. І вони там з третього разу тільки, по-моєму, приїхали і ці ліки завезли. Наскільки знаємо ще з інформації, міжнародні партнери теж підключалися для допомоги в ідентифікації тіл, проводячи різні експертизи і так далі. Наскільки воно допомогло і наскільки взагалі на сьогодні залишається ще складним цей процес? На жаль, процес залишається. На той момент, звичайно, вони допомогли ідентифікувати, бо ми розуміємо, що тіло, яке пролежало в землі там навіть місяць, а воно вже іноді дуже важко його впізнати. Взагалі, якщо воно знову ж таки без гробу просто лежить в землі, воно сильно дуже. А перед цим воно лежало там якийсь там тиждень чи два, можливо, на вулиці, то, звичайно, треба було проводити багато ДНК-експертиз. Рік назад була міжнародні організації, які допомагали в цьому, і, звичайно, це було результативно. Але дуже багато ще залишається питань, бо іноді такі тести ДНК можуть давати результати по різним причинам. Недостовірні, їх треба перероблювати. І зараз якраз от ми вже знаємо про одного загиблого, якого недавно ідентифікували родичі, і ще одного чекають на другий тест ДНК, бо перший тест підтвердив, але недостатньо, вони зробили повторний. І зараз чекають, і, можливо, ще одного загиблого родичі знайдуть, де він саме похований. На сьогоднішній день 64 людини залишається в секторі неопізнаних, як неопізнані. Крім того, є люди, які ми знаємо, хто це, але ми не можемо провести їх юридичну ідентифікацію, бо в них просто немає родичів. Тобто це люди, немає кому здати ДНК. Тобто ми знаємо, що це люди, як правило, похилого віку, просто одинокі, які загинули під час окупації, але для юридичної фіксації цього, згідно законодавства, повинно прийти ДНК. Просто нема родичів. Вони не можуть бути і юридично ідентифіковані. Так, то ми знаємо, що це вони. На жаль, є такі випадки. Їх небагато, але так само вони є. Що для тебе було найстрашніше за період окупації? Якщо особисто взяти для мене, це виїзд моєї сім'ї 9 березня. Бо коли вони виїхали, це було несанкціонований коридор. Тобто окупанти тоді не пустили автобуси для евакуації, і люди поїхали на власному транспорті самостійно. І, звичайно, це коли моя сім'я, дружина, двоє діток виїхали, і більше 2,5 годин там не було з ними зв'язку, то я вважаю, це для мене було, як особисто для мене, було найважчим психологічним моментом. Якщо взяти вже важкі моменти, то взагалі, звичайно, бачити загиблих, знайомих загиблих, дізнаватися про те, які вбивали. Наприклад, мій друг, якого вбили Руслан Нечипоренко. 17 березня цю історію вже чули, бо він йшов з сином, який, до речі, в нас працював волонтером на тій гарячій лінії, про які я спочатку розповідав. Він, до речі, допомагав нам. Він так само з батьком йшов по ліки 17 березня, і окупант просто їх розстріляв на вулиці Тарасівській біля тебе. Юра вижив, слава Богу, куля не попала в голову, попала в капюшон, і таким чином він залишився живий. Він був поранений в руку, але і він розповів цю історію всьому світу. Про те, він прийшов в Бучанську раду потім, чи як ти дізнався? А потім я побачив їх на евакуації. Вони виїжджали, де це було чи 19 чи 20 числа, я точно не можу вже сказати. До речі, хто був в окупації, для них взагалі переставало існувати всесвіт, як в часовому якомусь сенсі, бо ми не розуміли ні яке сьогодні число, ні який там день тижня. Це багато хто про це говорить, ми не розуміли. Я потім почав вести блокнот, такий, як я його почав вести навіть як ідентифікатор. Бо якщо, наприклад, я десь загину, то щоб якось мене хоч могли ідентифікувати. Там в мене була інформація про мене, про мій телефон, про мою дружину, про її телефон.
Взагалі я записував повністю все для того, щоб просто не тримати в пам'яті, от як такий щоденник свій робив. То я вже завдяки цьому щоденнику я знаю, що це було десь, пам'ятаю, 19 березня. Вони виїжджали і вони повідомили про те, що Руслана вбили. І як це сталося, Юра мені якраз розповів цю всю історію. Це було теж важко, бо потім я дізнавався про вбитих однокласників своїх, про вбитих знайомих, яких вбивали на вулиці просто так, про, знову ж таки, Миколу, якого застрелили, який намагався на балкон вийти і взяти на вечерю їжу. Тобто, звичайно, це все дуже важко переживається взагалі навіть до цього часу. В час він наче лікує, але рано чи пізно все одно вертається ця інформація, коли особливо десь щось згадуєш, якісь ситуації. Бо кожен день це була небезпека, кожен день ми жили в такому стресовому стані. Все були люди, такі люди похилого віку. От, наприклад, моя сусідка, у неї був інсульт, і вона із-за того, що не могла не визвати ні швидку, ні якісь отримати ліки. Вона померла буквально до кінця дня. І поховали її прямо в себе на городі. Як ти думаєш, яка може бути подальша доля Росії? Я думаю, що ця країна дуже скоро, не то, що вона перестане існувати, але в тому вигляді, в якому вона зараз є, вона перестане існувати. Бо не може просто бути країна в 21 столітті з такими вчинками, які вона робить. Будь-який тоталітаризм, який, я взагалі вважаю її фашистською державою, бо всі ознаки є фашизму, як такої практики, так, якщо так взяти таку доктрину фашизму, не ту, що була в Німеччині в 40-х годах, а взагалі, якщо так подивитися, то всі ознаки фашизму, вони існують в Росії сьогодні. Це можна вважати її фашистською державою. Тому така держава не може існувати в тому вигляді, яка вона є зараз.